Гуляй, заступник командира розвідувальної десантної роти, 19-й Козака. Підготовка десантників на подібних перешкодах являється запорукою успішного виконання бойових завдань за тільки постійні та наполегливі тренування допомагають воїнам розвідникам заготовити наступне тіло. Десантників на подібних перешкодах являється запорукою успішного виконання бойових завдань. Тільки постійні та наполегливі тренування допомагають воїнам-розвідникам заготовити свій дух та тіло.